Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як правильно повернути та обміняти товар в магазині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуючий обов'язки начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Костянтин Кусаєв. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Костянтине, що потрібно зробити для того, щоб повернути товар в магазині? Якщо по полицям, розкладіть, будь ласка. Ну, по-перше, право на повернення товару встановлено законом про захист прав споживачів. Стаття 9, вона встановлює право спочатку саме на обмін товару належної якості, який не використовувався, збережено його товарний вигляд та ярлики. Якщо аналогічного товару, який би задовольнив споживача, немає у продавця, тоді виникає право або купити якийсь інший товар за сплачені кошти обрати, або повернути кошти. Тобто, якщо товар не підійшов за розміром, кольором, фасоном, чи ще з якихось причин не може бути використаний, таке право передбачено. Також існує перелік, затверджений Кабінетом міністрів, товарів, які не підлягають обміну. Це продукти харчування, лікарські засоби, постільна білизна, натільна білизна, засоби гігієни, фотоплівки, ювелірні вироби. Тобто при придбанні таких товарів треба одразу звертати увагу, щоб всі характеристики задовольняли. А цей перелік десь опублікований, з ним можна ознайомитися заздалегідь? Ну, в інтернеті опублікований на сайті Верховної Ради. Це постанова Кабінету міністрів 172, там в 94-му році затверджена вона була. Пане Костянтине, які бувають причини повернення товару? Причини повернення товару належної якості – це, як правило, якщо він не задовольнив. Ну, якщо це одяг, то розмір не підійшов, особливо зараз, коли багато замовляють дистанційно через інтернет. Або колір не той прийшов. Ну, це розповсюдженіше випадки. Що ж потрібно покупцеві мати для того, аби повернути товар? Аби повернути товар, потрібно обов'язково мати касовий чек. Протягом 14 днів обов'язково, не більше. Ну, більший срок може бути оголошений продавцем. Якщо не оголошений, то законом встановлено 14 днів. І обов'язково повинен бути збережений товарний вигляд, всі ярлики, бірки, етикетки, так, пакування, якщо воно є, повинно бути збережено в товарному вигляді. А в який термін повертаються сплачені за товар кошти? Бо ми знаємо, що не одразу можливо повернути кошти, якщо повертаєш товар. Законом передбачено, що гроші за товар, якщо прийнято рішення про повернення коштів, повертаються одразу, а у разі неможливості можуть бути в інший срок, але не пізніше, ніж 7 днів. Угу. Тобто 7 тиждень можна, так? Дається на те. А якщо не повернули кошти, що робити в такому випадку? Ну, якщо не повернули кошти, тоді необхідно звертатися або до продавця, ну, з вимогою письмовою. І якщо не реагує, тоді звертатись до нашого управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області з заявою щодо порушення прав споживачів. Зрозуміло, дякую. Ви зазначили, що термін для повернення товару встановлено 14 днів, так? А якщо були якісь підстави, певні причини і не встигли повернути в цей термін, чи можливо пізніше повернути? Ну, товар належної якості можливо пізніше повернути, лише якщо продавцем оголошено більш триваліший срок. Ну, є магазини, які там оголошують 30 днів, можливо, повернення товару. Тобто, якщо вони оголосили, то зазначено там в магазині десь в приміщенні, то можливо. Ну, або якщо просто продавець прийме таке рішення. Ну, але зобов'язати його, якщо він не оголосив більший термін, ніж 14 днів, вже не можна буде це зробити. Тобто в формі діалогу ще можливо, так, піти на уступку діалогу, звісно. І порозуміння знайти. А що означає товар належної якості? От навіщо саме зберігати його товарний вигляд, от якщо так взяти в цілому, розкажіть. Ну, товарний вигляд зберігати. Товар належної якості – це товар, який відповідає всім там вимогам і критеріям,
нормативним документам, якщо встановлені якісь вимоги до товару. Зберігати його товарний вигляд потрібно, тому що при обміні товару, який не використовувався, він буде реалізовуватись продавцями надалі, як такий товар, як новий, який не використовувався. Тому, відповідно, ці вимоги прописані в законі. Пане Костянтине, а от буває так, що втратили касовий чек, або ж ми знаємо, що вони швидко стираються. Чи можливо повернути товар, якщо товарний касовий чек було втрачено? Можливо. Для цього потрібно буде звернутися з заявою до продавця щодо відновлення. Якщо це був чек з використанням реєстраторів розрахункових операцій, то у них повинна зберігатися касові стрічки. Є можливість відновити, або ще якимось чином встановити покупку, якщо камери спостереження передивитись. Тобто, щоб встановити факт покупки. Це якщо продавець відмовляється і каже, що нічого не придбавав. І знову ж таки, якщо відмовляється, то теж до Держпродспоживслужби так звертатись? Якщо відмовляється саме видати розрахунковий документ, взагалі, або дублікат, тоді так. А якщо його не видавали взагалі, а передбачено застосування реєстратора розрахункових операцій, тоді це ще можна до податкової служби звертатись, які контролюють саме застосування, правила застосування реєстраторів розрахункових операцій. Дякую, зрозуміли. А що робити, якщо про недоліки товару стало відомо по закінченню гарантійного терміну? Ми знаємо, що на деякі товари видаються гарантійні чеки, термін є. Тут ми вже переходимо від товарів належної якості до товарів неналежної якості. Uh-huh. Тобто, якщо товар втрачає якісь свої характеристики і становиться таким, що неналежної якості або з недоліками, то він підлягає, недоліки такі підлягають усуненню протягом гарантійного строку, який повинен обов'язково надаватися інформація про цей строк перед продажем в наочній формі. Тобто повідомлено споживачам про такий строк. І протягом такого строку споживач може звернутися з вимогою або безоплатного усунення недоліків, пропорційного зменшення ціни або відшкодування усунення недоліків, якщо він самостійно третіми особами. Як правило, звертаються з безоплатним усуненням недоліків до продавців. Тому що, наприклад, техніку третіми особи не мають права здійснювати гарантійний ремонт, бо її взагалі знімуть з гарантії. Так. А чи є певно встановлений якийсь окремий гарантійний термін на товари, чи кожен магазин про товар по-різному має такий термін? Взагалі, якщо на прикладі техніки, де найчастіше з гарантійними зобов'язаннями стикаються споживачі, гарантійний термін встановлюється виробником. Тобто в законі про захист прав споживачів зазначено, що продавець не може зменшувати гарантійний термін, який встановлений виробником. Збільшувати можна, зменшувати – ні. Гарантійний термін рахується з дня купівлі товару або з дня передачі товару, коли день купівлі не співпадає з днем передачі товару. Дякую, зрозуміла. І часто буває так, що потрібна експертиза для причин втрати якості товару. От що треба робити, хто повинен сплачувати цю експертизу? Статтею 17 Закону про захист прав споживачів передбачено, що у разі, коли необхідно визначити причини втрати якості товару протягом гарантійного строку, споживач має право надати письмову згоду на проведення експертизи, і продавець зобов'язаний протягом 3 днів організувати таку експертизу і сплатити за неї відповідно кошти. Якщо за результатами експертизи буде встановлено, що недоліки виникли внаслідок порушення правил використання споживачем, тобто з вини споживача, тоді споживач зобов'язаний відшкодувати вартість такої експертизи продавцю. Тобто все може повернутися навпаки, так? Все залежить від споживача. Споживачі повинні бути впевнені, що це саме недолік, який виник з вини виробника або з якихось причин, які не залежать від споживача. Тобто для цього потрібен перед експлуатацією товару ознайомлюватись з правилами і умови використання того товару і відповідно їх дотримуватись.
Книжечки з інструкціями все ж треба читати. Треба. Так, аби потім не втратити кошти свої. Пане Костянтине, а які товари з найпопулярнішими є серед тих, що зараз повертають? Ну, товари належної якості, які повертають протягом 14 днів або обмінюють, це, звісно, одяг, ну, тому що він часто не підходить. Одяг, взуття. Ну, а щодо гарантійного ремонту, це, звісно, побутова техніка, ну і смартфони. Технічно складні побутові товари. Так, дякую. Чи часто до вас, до управління захисту прав споживачів, звертаються люди зі скаргами, зверненнями, заявами? Так, дуже багато звернень надходить. І саме з приводу повернення товарів і гарантійного ремонту. Ну, повернення найчастіше, як я сказав, у зверненнях – це взуття. Але що потрібно звернути увагу, часто у зверненнях купують, особливо, коли через інтернет відсутні будь-які розрахункові документи, що унеможливлює встановлення особи, яка продавала, ну, або доведення, що це саме та особа продавала. Тобто треба, коли купуємо щось, звертати увагу, щоб видавали розрахунковий документ. А останнім часом почастішали випадки чи навпаки зменшились звернення? Та і не почастішало, і не зменшилось. Все стабільно йде, стабільно. Постійно, так? Ну, більше звернень завжди там після Нового року, або там коли Чорна П'ятниця. Коли багато купують, тоді потім більше звернень. А так? От як вирішується ситуація? Протягом якого часу можливо вирішити там конфлікт, коли не повертають товари або не хочуть обмінювати після звернення до управління захисту прав споживачів? Ну, ми розглядаємо звернення в строки, встановлені законом про звернення громадян. Тобто це звернення розглядається в місячний термін, а якщо з якихось причин в місячний термін неможливо, максимальний строк розгляду 45 днів закон дозволяє. Тобто через 45 днів максимально все одно споживачу буде надано відповідь. Тобто майже місяць можна прочекати, так, щоб отримати якийсь результат. Зазначте, будь ласка, куди звертатись, якщо споживач вважає, що його права порушені? Звертатись можна до головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Ми знаходимося в місті Дніпро, вулиця Філософська, 39А. Там можна подати звернення. Також можна через сайт Держпродспоживслужби заповнити електронну форму і подати електронне звернення, воно розглядається в такому ж порядку, як і ті, що подані особисто, ну або поштою направити. Чи часто ті, хто до вас звертаються, праві у своєму зверненні, чи навпаки буває так, що продавець більш правий, а покупець ні? Ну, частіше все ж праві споживачі, напевно, коли так за результатами проаналізувати перевірки, які проводились там раніше. Ну, бувають такі, що безпідставні, але це рідко. Чи можуть накладатись на продавця якісь штрафи, можливо, санкції, чи як, якісь міри вживатись, якщо не виходить вирішити ситуацію? Так, звісно, можуть. Передбачено у нас статтею 23 закону про захист прав споживачів санкції. Це саме за порушення закону про захист прав споживачів. Наприклад, от за відмову в обміні товару належної якості протягом 14 днів або за відмову в гарантійному ремонті, такий штраф складає в 10-кратному розмірі від вартості придбаного товару. Ну, також є адміністративні штрафи, це там за порушення правил торгівлі, надання послуг, ну, такого плану. Це вже разом з поліцією вирішується, чи саме управління може вирішити? Це вирішує саме управління за результатами перевірок, які можуть бути проведені за скаргою. Тобто ще й перевірки, так? Може і в копієчку летіти, і перевірки можуть потягнути за собою. Ну, перевірка може бути проведена на підставі звернення громадянина. І за результатами перевірки, якщо встановлено порушення, то ми зобов'язуємо, по-перше, це порушення усунути. Видаємо припис про усунення порушень. І за наявності, якщо передбачена відповідальність законом, то притягаємо до відповідальності. А самі перевірки проводяться лише після звернення, чи є якийсь певний графік
Ну, зараз у зв'язку з тим, що військовий стан, планові перевірки не проводяться і по зверненням проводяться там в окремих випадках, також визначених Кабінетом Міністрів. В звичайний час проводились так і планові перевірки, і позапланові. Позапланові так, за зверненнями проводяться. І, певно, це трошки послабило, так, механізм роботи з ними і тому скарг, звернень. Ну, і так, збільшилось після того, як зменшилась кількість перевірок, особливо по зверненнях. Ну, основний напрямок все одно ми перевірки проводили по зверненнях. Це пріоритетно, як було. То, коли їх перестали проводити, збільшилась кількість звернень, які надходять з того чи іншого питання. Підсумуйте, будь ласка, от сам алгоритм дій, що треба мати, куди йти, що робити, якщо хочемо обміняти чи повернути товар. Якщо хочемо обміняти чи повернути товар, по-перше, ми повинні розуміти, що ми його не використовували, зберегли товарний вигляд, є в наявності розрахунковий документ. Ми повинні звернутися з цим документом і з товаром до продавця, оформити у нього заяву на повернення, ну, на обмін або повернення коштів, якщо аналогічного товару нема. Після того, як заяву розглянуть, продавець зобов'язаний повернути кошти протягом не пізніше, ніж 7 діб. Якщо відмовляється повертати кошти, тоді вже звертатись до головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. І наостанок ваше звернення, поради продавцям і покупцям, будь ласка. Ну, покупцям можу порадити, якщо під час купівлі бути уважними, тобто, щоб продавці видавали всі документи, які передбачено, розрахункові документи обов'язково, якщо це техніка, оформлювали гарантійний талон, технічний паспорт, в якому буде відмічена дата продажу, і з якими далі можна буде звертатись з приводу гарантійного ремонту. Ну, а продавцям можу порадити, щоб дотримувалися все ж таки прав споживачів і вимог законодавства, і щоб не було тоді підстав до якоїсь відповідальності. Дякую. Чи багато притягнули до відповідальності за останній час продавців? Ну, за останній час у зв'язку з обмеженнями в перевірках небагато. А так, коли були перевірки, не виконували так і вимоги щодо усунення порушень, то були і притягали. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як правильно повернути та обміняти товар в магазині. В гостях нашої студії був виконуючий обов'язки начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Костянтин Кусаєв. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.